інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головне. Новоодеські медики протестувати до Києва не поїдуть. Чому? Дивіться далі. Миколаївська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» відсвяткувала своє 88-річчя. Про ці та інші події більш докладно. Миколаївські рятувальники провели лекцію для студентів-медиків Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Я вас не знаю. Умоляю, заклинаю, прошу, не куріть вдома. Це взагалі кошмар. Допустимо, у мене є сусіди з балкону, я бачу, що курять, значить у нас починається вже якась лайка. Студентам розповідали про роботу рятувальника, основні причини виникнення пожеж та їх ліквідацію. Увагу приділили і екстреним засобам гасіння вогню. Огнетушителі зараз производять тільки двох видів. Це углекислотні і це порошкові. По названню понятно, порошковий тушить порошком, углекислотний тушить углекислотою. Запомніть, огнетушителі зараз проводяться рукою, реально одною рукою. Його треба переворачувати, ударяти, стукати. З одного боку буде отака от. Якщо ви її прокрутите, зірвете, далі починається фільм «Рембо», «Третя кровщика», вириваємо чеку і тушимо. Також студенти під контролем рятувальників здійснили навчальний виклик за номером швидкого реагування 101. Пожар ЧНУ імені Петра Могила, 4 корпус, аудиторія 4209. 4-й, який етаж? 2-й етаж. 2-й етаж. Що імена горить? Горить аудиторія, парти і стулья. Ваша фамілія, будь ласка? Міша. 4-й корпус, аудиторія номер 409, 2-й етаж. Правильно поняла? Аудиторія 209, 4-й корпус. 209, поїхали, будь ласка. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Новоодеські медики не поїдуть до Києва на засідання Кабінету міністрів України 31 жовтня. Про це повідомив лікар Новоодеської центральної лікарні Валентин Коструба. Збиралися їхати завтра до Києва, але вирішили написати електронного листа та телеграмою. І нам повідомили вже з Києва, що вони вже отримали наше письмо. І завтра наше питання буде розглядати на Кабінеті міністрів для призначення, скорішого, нам нового глава адміністрації. Для того, щоб ми могли получити свої гроші, щоб вони підписали документи. Нагадаємо, 27 жовтня співробітники Новоодеської центральної лікарні перекрили трасу Н-24 через те, що третій місяць через звільнення голови Новоодеської райдержадміністрації не отримують заробітну плату. Глава району має поставити підпис на фінансовому документі. Люди приходять на роботу без куска хліба. Нам стидно, що ми просимо своїх батьків-пенсіонерів на дорогу гроші. Це вже в нас крик душі. Ми сьогодні зміни і всі покинули роботу, ті, що залишились на роботі, а всі поприходили з дому. Всі люди на робочих місцях, ніхто не покинув. Сьогодні своє 88-річчя святкує Миколаївська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». 102 учні організації з 8 видів спорту посвячено у динамівці. Гребля на байдарках і каное, вольна боротьба. Веслування на байдарках і каное, вільна боротьба, самбо, дзюдо, академічне веслування, карате, фехтування. Ельвіра Пономаренко 4 місяці займається стрільбою. Говорить, що в майбутньому хоче працювати в поліції, тому обрала цей вид спорту. Ну, це взагалі складний вид спорту. Ну, це взагалі найскладніший вид спорту, тому що там треба старанно тренуватися і не знижувати планку. Ні в якому разі пістолет не можна ні в кого направляти. Стріляти тільки в мішень. Тримати поруч з собою заради безпеки. Ради безпеки. Максим Бас 4 роки займається дзюдо. Говорить, почав займатися дзюдо для самооборони. Їздив усією Україною. У мене більше 20 медалей вже. Я зайняв в Очакові 2 місце на чемпіонаті України понібою. На заході був присутній колишній вихованець фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» Антон Холязников. Згадує, як починалася його спортивна кар'єра. Сам когда-то участвував в такому заході. Сам колись брав участь в такому заході. Досі є значок. Отримував карточку та значок. Динамовець з перших днів тренувань. І до цього часу є членом організації «Динамо». Нинішнє время є членом общества «Динамо».
За 88 років існування із Миколаївської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» випустилися 26 заслужених майстрів спорту, 30 майстрів спорту міжнародного класу, більше 200 майстрів спорту та 15 учасників та призерів Олімпійських ігор. Вікторія Андрушків, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» буде присвячений програмам з вирішення проблеми безпритульних тварин у Миколаєві. Які основні аспекти кожної з програм, хто обиратиме переможців та чи зможуть містяни вплинути на цей вибір? Ведуча «Тема дня» Анна Терешевська говоритиме про це з депутатом Миколаївської міської ради, головою постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста Олексієм Лєпішевим. Початок прямого ефіру о 19:20. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.